Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Декілька годин тому на аеродромі Мачулищі пролунали вибухи. Саме там постійно дислокується Міг-31К, який є носіями даних ракет. Що вже, надіємося, прогнози справдяться і вранці нас очекатимуть хороші новини. Попри те, що в Росії кількість ракет «Кинжал» за оцінками військових не перевищує 40-50 штук, на початку березня ворог використав одразу 6 із цього майже стратегічного запасу. Про таку кількість в коментарі для TSNUA повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Особливість сьогоднішньої атаки – це використання ракет «Кинжал». Вони їх виготовляють, уточнив Ігнат, розповідаючи про спроможність ворога. За даними військових, це один із типів ракет, які українська ППО поки не спроможна збивати, але ситуація може змінитися одразу після того, як Україна отримає комплекси «Патріот». За даними наших джерел у уряді, постачання такого озброєння очікується після квітня. Своєю чергою військовий експерт, колишній речник Генерального штабу ЗСУ Владислав Селезньов не виключає, що окупанти можуть застосовувати набагато більше кинжалів, ніж використали сьогодні. Чи йде Путін в ракетний наступ із гаслом «Це наш останній рішучий бій»? Такого не можна виключати, адже надто різне ракетне угрупування сьогодні атакувало Україну. Летіли Х-101, Х-55, кинжали, калібри, каже Селезньов. Все, що Росія змогла поставити до бою, все використали. Росіяни марять тим, щоб зруйнувати енергетичну інфраструктуру України. В такий спосіб сповільнюється рух логістики, за допомогою якої ми здійснюємо поставку озброєння від наших західних партнерів. Те, що росіяни досить довго готуються, каже про те, що ракети у них є, але не всі в працездатному стані. На запитання про спроможність виробляти кинжали Селезньов відповів нам так. З початку року, здається, вони виробили 4 такі ракети. Це небагато. Імпортозаміщення у них не працює, є відповідна елементарна база, яка має бути присутня в цих високоточних надшвидкісних ракетах. У росіян обмежені можливості. Російський гіперзвуковий авіаційний ракетний комплекс «Кинжал Х-47М» несе гіперзвукові ракети, що здатні уражати як стаціонарні об'єкти, так і надводні цілі – авіаносці, крейсери, есмінці та фрегати. Ракета Х-47М2 «Кинжал» розроблялася для того, щоб долати системи ППО. За словами російських військових, вона здатна долати наявні й потенційні системи протиповітряної та протиракетної оборони. Дальність пуску цієї ракети може досягати 3000 кілометрів без урахування дальності польоту літака-носія. Як кажуть фахівці, ракета досягає гіперзвукової швидкості на фінальній ділянці траєкторії, де її повинна огорнути плазма, що не пропускає електромагнітне випромінювання та хвилі радіолокаційних станцій, що і робить її непомітною для систем ППО. Таке поєднання характеристик дозволяє ракеті комплексу гарантовано долати всі наявні системи протиповітряної та протикорабельної оборони. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!